про які ти говорила давно, з 14-го року, про дрони. 10 років. Ну, тобто, ну, окей, 8. Поки ми дамбілі бомбас, то ти говорила про дрони. Чи є у нас технологічно порох, чи може порох умовно, та, беремо в лапки від Залужного, чи можемо ми застосовувати якісь ноу-хау технологічні, бо в Україні є зараз така ідея фікс, що все впирається в 60 мільярдів від Сполучених Штатів. Я вважаю, що 60 мільярдів – це, ну, це не вирішить нічого. Ви ж не будете брустер викладати з доларів з Франкліном, правильно? Тобто гроші треба вміти застосовувати. От, власне, про технологічні прориви чи ведеться така робота, бо ще один з нашої команди теж на дронах приїжджав, Артем, і каже, ми зробили плату, штучний інтелект, щоб дрон там було самонаведення, ну, фактично. Тобто в цьому напрямку хлопці роблять, і всі роблять довкола, люди збирають гроші. Отже, ключове, чи є розуміння всередині війська про те, що потрібні технології, технологічний прорив, і лише технологічним проривом плюс гроші, вмінням і бажанням можна буде тоді говорити про можливість перемогти цього ворога. Якщо твоє питання збили певні кластери, бо їх було кілька в одному питанні. Перше, чи є розуміння в військах? Війська не монолітні, це різні люди. Мені зайняло багато зусиль і років переконувати певних, скажімо так, ключових decision-makerів, командирів і так, і багатьох інших, котрі недооцінювали часто там роль сучасних технологій і вважали, що Марія ходить своїми там дронами, це все іграшки, на війні важливі там гармати, танки, там снаряди і все. Ну, насправді на війні все важливо, просто коли дорога техніка, яка коштує там мільярди, да, можна загнати сотні танків і там гаубиць, але якщо прилітають російські FPV і ланцети, і це все спалюється за секунду, техніка, яка коштує, і, на жаль, з людьми. Тому ця роль була абсолютно недооцінена, це раз. Друге, чи розуміють в військах прості бійці? Абсолютно, тому що ті, хто знаходиться безпосередньо на передовій, якраз по ним прилітає, і вони бачать наслідки роботи там ударних систем, вони бачать наслідки роботи там примітивних, дешевих, простих, можна називати там хобійні, іграшкові, як казав екс-міністр, весільні, немає значення. Має значення, що на війні важливо тільки те, що працює або не працює. Все, що на війні працює, все, що знищує ворога і захищає своїх, воно має право на життя. Значить, важливо розуміти, що зараз вже почало з'являтися розуміння, але питання завжди стоїть ціни. Тобто, наскільки ми розумієш, в цій війні ресурсів завжди, тобто, чим більше ти, власне, витратив ресурсу зброї, дронів, значить, снарядів, і там пікапів, там броньованої техніки, так, тим менше загине ресурсу людей. І навпаки. Тобто все на війні ресурс, включно з людьми. Зараз перше, що важливо розуміти, це усвідомити реальність. Я там 8 років, ти правильно сказав, займалася тим, що намагалася розбудити своє власне племя. Там, знаєш, і я дуже хотіла помилятися в цих прогнозах. Я приходила на ефіри, зокрема, там, до тебе, до інших професійних журналістів з тим, щоб розбудити і підсвітити важливість саме того, що це єдине, на що ми зможемо впливати, коли вторгнеться Росія. У мене особисто не було жодних сумнівів, я знала, що це питання тільки часу. І ми не зможемо впливати там на те, щоб будувати в себе швидко хаймарси, чи патріоти, чи F-16. Це ми зможемо тільки адвокувати, просити, переконувати. Це тільки та сфера, де ми можемо, як країна, яка замість того, щоб там вкладатися в заводи по виробництву чіпів і високих технологій, як це зробив свого часу Тайвань, ми вкладалися в пусті розмови про те, потрібен там нам агросектор в такому вигляді чи в іншому,
іншому, хто там у нас кому кум, корупціонер, от, хто у нас там, не знаю, піджав в кого якийсь бізнес. Ну, тобто ми, хто прийшов на якому платі на вечірку, ми займалися, якщо проаналізувати до воєнні ефіри, і те, про що був наповнений інформаційний простір, в мене просто, чесно кажучи, волосся ставало дибки, тому що я бачила, що ми спимо. Я намагалася там переконати, і насправді таких міських божевільних, як я, було там ще кілька десятків, які там ходили і намагалися там якби розбудити. Було мало вже тих людей, які там, ну, вірили і бачили, до якої катастрофи це йде. От. А тим не менше, я вважаю, що зараз ще не пізно, але потрібно зробити там кілька простих кроків. Перше – це відкалібруватися з реальністю. Перестати слухати всю цю інформаційний білий шум, ні про що. Перестати слухати всіх цих псевдо-лжепророків, всіх цих мега-експертів, там, 2-3 неділі умовного колективного Арістовича. Це все набирає там мільйони переглядів і забирає купу часу. Але я хочу нагадати, що найважливіша величина в цьому рівнянні, яке стоїть перед нами, а війна – це завжди математика. Це не солдат-піхотинець з, значить, автоматом в окопі. Війна виграється не піхотинцем, хоча це найважча робота на війні, а війна виграється логістикою, інженерними рішеннями і математикою. Так от, потрібно в цьому рівнянні час, який є однією з ключових величин, використовувати посекундно для того, щоб захистити своїх людей. Бо люди в цьому рівнянні в нас найслабша точка, бо їх просто математично, кількісно не в 2, не в 3 і навіть не в 4 рази менше. У нас менше людей там в 5-7 разів. Це ми ще не рахуємо те, що росіяни воюють проти нас, нашими ж людьми, насильно мобілізованими українцями, десятками тисяч чоловіків, які не встигли виїхати з окупованих територій Харківщини, Херсонщини, Запоріжжя, Донецької, Луганської областей. Вони їх ставлять під автомат і вони кидають в м'ясні штурми. Тому нам важливо цей час використовувати правильно, не слухати всіх цих псевдоекспертів, які не вилазять всіх цих єдиних марафонів, які там набирають на хайпових клікних, знаєш, гучних заголовках, там Путіна, там, не знаю, рак лівої п'ятки, він помре. От вони набирають на цьому багато переглядів, але суті, конкретики вони ніякої не дають. Вони обманюють людей, люди через це заспокоюються, думають, що от зараз же все наладиться, і в результаті люди втрачають час. І тепер ми переходимо до другого пункту. Отже, пункт перший – зрозуміти реальність, зрозуміти, де ми знаходимося, і слухати тих людей, які виграють війни. А війни виграють інженери, військові толкові командири і волонтери, які глибоко експертно в темі, які цим займаються роками. Оце саме це виграє війни. Виробничники, які можуть налагодити великі інженерні процеси, от свої шахеди, ланцети, дальнобійні морські дрони, щоб знищувати Чорноморський флот і так далі. Саме ці люди можуть спасти життя сотням тисяч інших людей. Війна виграється не з автоматом в окопі. Друге, відкалібрувавшись з реальністю, зрозумівши, де ми знаходимося, слухаючи саме цих людей, які дають конкретні речі і говорять про конкретні проблеми. Наприклад, досі в Україні є проблема завозу комплектуючих. Досі в Україні є перепони для виробників, які хочуть робити масштабно тисячами дронів. Досі наших інженерів там просто замість того, щоб бронювати, витягують з підприємств, інженер якого там 15-20 років досвіду, і кидають штурмувати посадки. Ця людина гине, не встигнувши навіть, ну, не встигнувши провести на фронті навіть кілька днів, просто найкращі уми. Ми втрачаємо в якихось незрозумілих, абсолютно непотрібних штурмах. Хоча такі люди можуть створювати там абсолютно асиметричні рішення, якими можна, повторюся, там вибивати російські об'єкти на глибині там 500, 600, навіть 1000 кілометрів. Тобто навіть можна за Урал доставати, але цим людям потрібно давати можливість працювати. Отже, слухати розумних людей, які вміють давати конкретні рішення, і за якими є конкретні KPI. Тому що кожного, перепрошую, балабула в епоху Гугла можна перевірити. Можна перевірити, що говорила людина 2 роки тому, 3 роки тому.
Да, тобто, наскільки справджуються її прогнози, наскільки є здатність до прогнозування, відповідно, передбачення і планування. Тому що якщо ці речі, які людина раніше говорила, збуваються, значить людину варто слухати. А якщо ми забуваємо через тиждень, що, чи через два, що людина говорила і не питаємо, потім там, як же той же умовний Арестович, він просто їде кудись в Штати і там живе своїм хорошим життям, ну, розумієте, це дещо нерелевантно. От. І важливо робити конкретні речі. Тобто, після того, як ми зрозуміли реальність така, що ми на даний момент знаходимося в моменті поразки. Нам здається зараз, що ми в паритеті, але, на жаль, якщо ми подивимося на війну трошки далі, подивимося дещо на горизонт, то Росія вміє грати вдовгу, і в перспективі кількох років ми заходимо в момент поразки. Ми просто по якості людей. У нас серйозна перевага, бо люди наші мотивовані, у нас наймотивованіша армія в світі, немає більш мотивованої армії, ніж та, за якою стоїть там його чи її сім'я. Але в той же час по кількості людей ми програємо. І ми не зможемо, маючи таку динаміку війни і такий рівень втрат, коли Росія взагалі не рахується з рівнем втрат особового складу і готові закидувати просто м'ясом, там десятками, сотнями, тисяч насправді, і навіть якщо рахунок піде на мільйони, вони готові йти до кінця. От, ми не можемо собі дозволити такий рівень. Те, що може захистити, і те, на що ми можемо вплинути, це технології. Тут ми переходимо до другого пункту, що може робити кожна людина. Це, по-перше, готуватися самостійно. Я вважаю, що кожен українець, українка має зараз пройти банально такмет. Вчитися літати можна вдома на симуляторі, купити пульт, поставити на комп'ютер. Вчитися збирати FPV-дрони. Є безкоштовні курси, створені нами ж, Victory Drones, Dignitas. Всі ці інструменти, як можна підготуватися безоплатно, заходьте там в ті ж соцмережі Victory Drones і Dignitas, ми все це викладаємо, тому що над цим працює величезна команда професіоналів, інженерів, волонтерів, які створюють те, щоб українці могли технологічно мілітаризуватися і зробити це абсолютно безоплатно. От. І можна складати, повторюся, знову ж таки, можна сидячи в себе вдома на кухні і готуватися самотужки, і в той же час там допомагати фронту. По тому ж народному FPV, от люди, вже більше 20 тисяч людей пройшли курс, щоб ви розуміли. І більше тисячі дронів станом на сьогодні вже передано. І цими дронами вже знищено техніки російської на мільйони і мільйони доларів. Просто от такий народний проект. Тобто і третє, я вважаю, що не менш важливо, це будити навколишніх людей з цього прекрасного сну. От, тому що я вважаю, що кожна людина на своєму рівні може щось зробити. Якщо ти депутат селищної ради, будь ласка, проголосуйте бюджет, людям там компенсувалися кошти за комплектуючі цих дронів, а вони не йшли на бруківки, стадіони, озеленення, ще якусь дурню. Якщо ти, от як це, до речі, сталося з Житомирі, вони побачили наш народний FPV, мене набрав мер одразу і каже, ми хочемо проголосувати, щоб податки людей йшли, і ті дрони, які відтестовані, військові підтвердили, що вони якісні, можуть їхати на фронт, ми людям компенсовуємо частину комплектуючих. Я вважаю, що це класна, правильна ініціатива, буде добре, якщо інші міста будуть долучатися. Коли податки наші працюють на захист, а не там на якусь корупцію і розпили. А якщо ми говоримо про навчання наших дітей, то в школах потрібно вчити не табуретки збивати, ми не в 20 столітті, треба вчити дітей наших робототехніців. Бо росіяни, на жаль, вже на рівні федеральних програм просвіщення Міністерства просвіщення Російської Федерації вже запровадили навчання по БПЛА в школах з 1 вересня 2023 року. Ми про це чомусь мало говоримо, а вони своїх дітей готують до війни. От. Ми знаємо давньоримський принцип, хочеш миру, готуйся до війни. Я не хочу, щоб наші діти воювали, і тому я хочу, щоб ми наших дітей вчили реальним практичним речам, як можна програмувати, створювати роботів, як можна себе там логічно захищати. І якщо це президент, то я не втомлююсь повторювати, що кожна людина в суспільстві на своєму рівні може щось зробити. Якщо це президент, це інженерна ставка. Це обов'язково зібрати кращих інженерів країни, от, і говорити з тими, хто реально вирішує хід війни. От, це робив свого часу президент Сполучених Штатів під час Другої світової війни, і після, ми знаємо, Манхеттенський проєкт. Значить, це робив Черчилль, коли збирав кращих інженерів країни для того, щоб розшифровувати, наприклад, німецьку шифрувальну машину «Енігма»,
Той же Гітлер створював таким чином, зібравши кращих інженерів програми по авіації, протиповітряній обороні, підводним човнам. Путін зараз збирає кращих інженерів для того, щоб власне їздить особисто на підприємства виробництва безпілотників, тих же ланцетів, для того, щоб тримати це під особистим контролем. Навіть вони вже дуже швидко усвідомили, що така війна виграється якраз технологічно. А оце має робити, я вважаю, також, ну, скажімо так, я не буду розказувати президенту, що йому робити, але я запевняю, що кращі інженери країни, кращі виробничники країни готові включитися абсолютно пробону, нікому не потрібні ніякі гроші. Людям просто потрібно, щоб їх чули, щоб дали їм можливість працювати, і тому що всі розуміють, що робимо спільну справу, і краще там бізнеси країни, я зі всіма на зв'язку там, і там всіх знаю особисто, вони всі мені говорять, Марія, що якби нам сказали, що потрібно зробити свій вклад, ми дали своїх кращих фахівців для того, щоб вони створювали серйозні міри і контрміри по тому, що росіяни зараз мають перевагу, і це абсолютно реалістично зробити. Тому от три таких кроки простих, практичних, починаючи від там, знаєш, хлопця, який таксує, да, чи там який, не знаю, прибирає десь в парку, і теж може включитися, чи дівчини, там якоїсь простої людини десь з глибокого українського села, людина може вчитися, готуватися, допомагати, донатити, до речі, дуже важливо. Я завжди про це наголошую. Будь ласка, ви можете донатити не нам в Dignitas, а в інший фонд, якому ви так само довіряєте. Повернись живим, Притула, Стерненко, неважливо, будь-кому, кому ви довіряєте. Ми працюємо з технологіями, але я не класичний представник благодійного фонду, я кажу, донатьте будь-кому, не обов'язково нам. Але дуже важливо, донатьте на роботу з причинами, не з наслідками. Приклад простий, виїжджає російський танк на позиції, він коштує там 2-3 мільйони доларів. Але наслідки роботи цього танку будуть на сотні мільйонів доларів, тому що сотні загиблих, поранених від роботи цього танку, от зруйновані може бути цілі квартали, цілі села, потім виплати сім'ям загиблих, операції, власне, зруйнована інфраструктура, діти сироти. Оце все наслідки. Завжди розділяйте все на війні. Все, що ви бачите, будь-які збори на причини і наслідки. Причина – російський танк. Його треба знищити. Він коштує дешево, по міркам війни, а його можна знищити дроном, який коштує ще дешевше. Оцей танк за 2 мільйони можна знищити дроном, який коштує 500 баксів. І тоді ми не будемо все життя працювати з наслідками на сотні мільйонів. Давайте думати логічно, прогнозовано, передбачувано і бачити дещо за горизонт. Я дуже хотіла помилятися в попередніх прогнозах. Я хочу помилятися в цих прогнозах, які я бачу зараз. Я бачу українську війну. Марія, ні. Питання тому, власне, так і звучало глибоко, посилаючись на прогнози попереднього часу. Ну, це ж був холодний душ, я пам'ятаю, як всі розслаблені. Ну, як і зараз, вибачте, перед тим, як прилетіло в Запоріжжя, та і по Києву цей удар, позавчора і сьогоднішній, тобто вчора і сьогодні по Запоріжжю, всі ж дуже швидко розслабляються в Україні. От мене це дуже бісить, тому що розслабляються і люди, і політики, всі розслабляються. Вони думають, що вже все. І тоді теж були розслаблені. Тобто Мінські угоди. Про що? Йшлося про нагальне? Ні. Яценюк стіну побудував, ну от мені просто цікаво. Він лопату в руках тримав коли-небудь, Яценюк, з цією стіною. І тому ти правильно тут це говориш про експертів. Я не перебивав, що мені не властиво. Тому що треба було почути оці тези, важливі тези. Тому що зараз куди не включи, там Ютуб, всі ж на Ютубі сидять, та? Там у нас купа тепер експертів, я їх можу назвати, але не буду, щоб їх не рекламувати. І вони таке розказують, дивишся одну там обкладинку, а вона суперечить наступній. Тут ми перемагаємо, а тут зрадоньку розганяємо. І сидиш і слухаєш, типу, пане Романе, як ви можете так сказати взагалі? У вас все в один флакон, все в один флакон. Здогадайтеся, якщо я сказав вже пане Романе, то хто там до цього причетний? І тому це було важливо.